подібне. Сповна відповідало, зрештою, як і було характерним, відразу для трьох подій – чемпіонату України, другого етапу Кубка України і третього етапу національної серії змагань «Суперкубок 1600» з автомобільного кросу на легкових автомобілях і автомобілях-багі, перегони яких відбулися на щойно побудованій новенькій, сучасній європейського рівня трасі «Дніпрокрос», яка нещодавно стала до ладу у передмісті обласного центру. Вона має вигляд котловану чи амфітеатру, а тому глядачам видно повністю все, що відбувається на кожній її ділянці. Про неї, втім, як і взагалі про організацію змагань, не без захоплення говорили як чисельні уболівальники, так і безпосередні учасники-пілоти. Наприклад, титулованому Сергію Лосю з Молдови, який проїхав практично увесь континент і щойно повернувся з чемпіонату Європи з Чехії, є з чим порівняти. Хорошая организация, хорошая трасса, для меня она новая. Трасса замечательная, организация мне очень нравится, все, трасса подготовлена, изумительно, не ям, скоростная, есть где обогнать. В общем, трасса очень много учит. Она построена со всеми требованиями украинскими и европейскими. Теперь мы получили после Кубка лицензию и имеем право проводить национальные соревнования и международные. Звітні змагання зібрали практично усіх найсильніших на сьогодні автомобільних кросменів України. Загальною кількістю 38 екіпажів, а стартували 50, маючи на увазі заїзди у декількох залікових групах, яких було 7, по три в кузовних і багі, та в одній об'єднаній для дітлахів, де і розігрувалися нагороди. Переможцями у своїх класах стали у юнацькій групі Данило Красько з Олександрії, господар траси Сергій Чорний з Дніпропетровська, Костянтин Бородавченко з Кременчука, Іван Половінкін з Маріуполя, харків'яни Євген Чернявський і Тарас Максимов та Микола Панасюк з Запоріжжя. Та, мабуть, найбільше від події виграли чисельні уболівальники, які щільним кільцем окупували прилеглі до траси пагорби. Водночас задоволенням і адреналіном, завмиранням серця, вони на власні очі спостерігали за перебігом подій у котловані, у ході перегонів, де автівки, немов навіжені, несуться до фінішу, випереджаючи одна одну на швидкості понад 150 кілометрів на годину. Все хорошо, все замечательно, молодцы, организовали, супер. Нравятся машинки, скорость, заезды, звук, атмосфера. Ну вот, решили так провести воскресенье. И организация просто практически идеальная. Я хочу сказать, что позитив, бодрость и энергии на много-много месяцев вперед задается. Более того, отрадно то, что присутствуют и принимают участие, в том числе и дети от 5 до 11 лет. То есть это славное продолжение тех традиций, которые были заложены много десятилетий назад. Очень интересный вид спорта, здоровый образ жизни, прекрасная погода, отличное настроение, великолепные люди. Я думаю, что это все позволяет нам с вами уверенно смотреть завтрашний день.